12 на годиннику про останні події в Україні та світі. Розкажу вам я, Тетяна Чудаківська. Вітаю. Російські військові продовжують обстрілювати позиції української армії на Сході. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбук військовий експерт Дмитро Тимчук. Попри оголошене перемир'я, за останню добу зафіксовано близько 10 обстрілів, у тому числі з важкого озброєння. Нагадаємо, домовленості про припинення вогню було досягнуто 5 вересня на переговорах у Мінську. За минулу ніч терористами було 5 разів порушено режим припинення вогню. Зокрема, були обстріляні позиції сил АТО неподалік населених пунктів – Нижня Кринка, Жданівка, Золоте, Піски, Фащівка. Відносно питання звільнення військовослужбовців. На даний час вже є певні досягнення з вирішення даного питання. Тривають консультації, але подробиці будуть повідомлені по завершенню обміну військовополоненими. Вночі Донецьк обстрілювали з артилерії. Залпи було чути у Куйбишевському та Київському районах міста. Про це повідомили очевидці у соціальних мережах. Проте у міськраді Донецька запевняють, що ніч з 7 на 8 вересня пройшла спокійно. Загалом у регіоні без електропостачання залишається понад 130 населених пунктів. Зокрема, знеструмлено Донецьку фільтрувальну станцію. А керівництво самопроголошеної ДНР оголосило 8 вересня неробочим днем у зв'язку зі святкуванням Дня визволення Донбасу від німецько-фашистських загарбників. Бойовики ховають загиблих соратників на Савур-Могилі. Російський телеканал Life News показав у ефірі відео поховання 6 ДНРівців, які загинули у останньому бою за висоту. Контроль над нею бойовики узяли 26 серпня. До цього тут довго тривали запеклі бої між терористами та українськими військовими. Ну а вже сьогодні терористи запланували провести на Савур-Могилі урочисті заходи з нагоди звільнення Донбасу від фашистів. Вночі проросійські бойовики вели наступи під Маріуполем. Про це повідомив радник губернатора Донецької області Костянтин Батоський на своїй сторінці у Фейсбук. Наступали танками, БТРами та піхотою одразу з трьох напрямків – з Новоазовська, Сартани та Комінтернова. Батоський зазначає, що українські військові відстояли свої позиції. Зараз у Маріуполі усе спокійно. У місті вже розпочалася робота із спорудження другого оборонного кільця. Ну, робота вже ведеться. То, что от нас зависит, мы делаем, мы предоставляем технику, мы предоставляем людей и коммунальные предприятия. Ну, предусматривают оборонительное сооружение, противотанковый ров, противотанковые ежи. Оно будет где-то 10-12 километров от города. І сьогодні Петро Порошенко відвідає Маріуполь. Прибуття глави держави очікується о 13-й. Передбачається, що він відвідає промислові підприємства та об'єкти транспортної інфраструктури Маріуполя. Проте остаточна програма візиту президента поки не розголошується. Комбат Донбасу Семен Семенченко пропонує іншим комбатам і громадським діячам об'єднатися в українську військову організацію. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Семенченка, така ініціатива з'явилась тому, що Міністерство оборони та чиновники не справляються із забезпеченням воюючих підрозділів, а політики зайняті боротьбою між собою. Основне завдання української військової організації – виступати єдиним фронтом перед владою в принципових і важливих питаннях, зазначив комбат. Про ці ініціативи та про події у зоні АТО із перших вуст ви дізнаєтеся о 15-й. Від командира Донбасу Семена Семенченка він буде гостем студії. ОБСЄ розпочала моніторинг дотримання перемир'я на Донбасі. Голова організації Дід'є Брукхальтер зазначив, що в Україну направлено 59 експертів для моніторингу режиму припинення вогню. Про це повідомляє прес-служба організації. Також планується залучення до місії додаткових експертів та безпілотників. На Прикарпатті зустрічали бійців батальйону особового призначення «Івано-Франківськ». Складають його працівники міліції та колишні беркутівці. Дехто з хлопців у зоні АТО побував уже двічі. Цього разу вистояли під кулями понад місяць і повернулися усі живі. Кілька годин просто неба, рідні та близькі, і звичайні перехожі чекають на повернення героїв під управлінням обласної міліції. Звідти ті поїхали, туди і повертаються. Дехто двічі. 11-класниця Ольга зустрічає брата. Повертається з війни Рокецький Богдан, вже другий раз в зоні АТО. Перший раз був поранений. Відлежався в лікарні і тепер другий раз. Сьогодні чекають 36 бійців-міліціонерів та колишніх беркутівців. Тих, хто за наказом керівництва не так давно був по іншу сторону Майдану. Сьогодні захищають батьківщину. Завдання
батальйону особливого призначення патрульної служби Івано-Франківськ. Безумовно, це несення служби на блокпостах, охорона громадського порядку на зачищеній території, надання відсічі агресору, з яким завданням вони спільно з Збройними силами та Національною гвардією справилися на оцінку відмінно. Допоки хлопці несли службу, вдома на них чекали. Місце їх перебування та і все інше було засекречене. Телефоном рідні могли дізнатися лише, чи живі. Дуже було важко, тому що ніякої інформації до нас не поступало, тому що постійно, так як в нас МТС російський, і неможливо було щось говорити, де вони, на якому місці, на якому пості, щоб щось знати взагалі. Це ми не знали. Просто от знали, що тема спілкування живий, здоровий, і все добре. Він розповідав, що скоро приїде. І що там такі обстріли йдуть, що їм навіть не вижити. Тому що не виживе. Вижили. Хлопці попросили керівництво скасувати урочистості та зустрічають їх все одно зі сльозами на очах. Що довелося пережити, видно по розбитих машинах. Проте самі бійці небагатослівні. Зламане, продасиште вичуття. Коли трішки отямилися, після дороги намагаються жартувати і ні на що не нарікають. Найстрашніше? Не знаю. На війні завжди страшно. Війна завжди страшна. Найстрашніше, не знаю, я не думав. Найстрашніше? Не знаю. Я якось не задумався. Забезпечували. Нормально, все, бачиш, нормально. Все, відростив вуса, значить, що волосся росте, значить, нормально. На Прикарпатті одразу сказали, що ці герої привезли голуба миру. Бо коли вони повернулись, за наказом президента на сході був припинений вогонь. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криваторова, ТВА. У Харкові невідомі обстріляли з гранатомету будівлю військомату. Інцидент стався сьогодні близько 4-ї ранку. Унаслідок обстрілу у будівлі розбиті вікна, стіни обсипалася штукатурка. Ніхто з військових та цивільних працівників не постраждав. Прокуратура Харківської області факт обстрілу кваліфікувала як терористичний акт. Нагадаємо, це уже другий напад на цей військомат. У Чорному морі розпочалися військові навчання «Сібрис-2014». Моряки тренуватимуться захищати цивільні судна у кризових ситуаціях. Долучилися до навчань кораблі США, Іспанії, Канади, Румунії та Туреччини, а Франція, Норвегія, Швеція та Грузія надіслали своїх військових. Усього у навчаннях бере участь 12 кораблів, а ще українська авіація. Цьогоріч моряки тренуватимуться вже в 11-те. В Україну приїхала група експертів із Малайзії. 30 спеціалістів продовжать розслідування катастрофи Боїнга 777. Охоронятимуть їх офіцерів малайзійської поліції. Вони сподіваються, що бойовики таки дозволять їм зібрати залишки доказів із місця катастрофи. Нагадаю, напередодні малайзійські слідчі встановили, літак збили ракетою земля-повітря із території під контролем терористів. Про це заявив прем'єр-міністр країни Наджіб Разак. Євросоюз сьогодні повернеться до питання санкцій щодо Росії. Втім, чи затвердять нові обмеження – невідомо. Напередодні президент Європейської ради заявив, що санкції можуть скасувати. Герман Ван Ромпей відзначив, обмеження не запровадять, якщо на сході України триватиме режим припинення вогню або обговорюватимуться умови його припинення. Підготовлені Брюсселем санкції стосуються низки компаній нафтового і оборонного секторів Росії. За даними Wall Street Journal, обмеження торкнуться трьох нафтових гігантів – Роснефть, Транснефть і Газпромнефть. Також у чорному списку можуть опинитися Російська об'єднана авіабудівна корпорація, Уралвагонзавод і Оборонпром. У Крим тільки за паспортом. Відтепер, аби приїхати на тимчасово окупований півострів, потрібне посвідчення особи. Про це повідомляє Держприкордонслужба. На в'їзді до Криму прикордонники перевірятимуть паспорти. А дітям до 16 років знадобиться свідоцтво про народження чи спеціальний проїзний документ.
Державна реєстраційна служба прагне перебрати на себе нові функції. Відомство хоче оформлювати ще й землю. Мовляв, це має полегшити громадянам процедуру отримання документів. В одному приміщенні оформлюватимуть як права на землю, так і вестимуть земельний кадастр. Нині з цього приводу точиться дискусія у владних кабінетах. Держземагентство воно ліквідовується шляхом приєднання до Державної реєстраційної служби. Тобто нам передаються абсолютно всі повноваження, які є у них, починаючи від реєстрації прав на землю, ведення земельного кадастру, закінчуючи досить технічними функціями, такими як картографія, геодезія, бонітування земель, оцінка, землеустрій. І чи буде це остаточно прийнято Кабінетом міністрів, я думаю, що це буде вирішено зовсім найближчим часом. У Мамаєвій Слободі збирали гроші для української армії. Фолк-музиканти влаштували тут благодійний концерт. На території Козацького селища також встановили скриньки для пожертв. Усі кошти передадуть на підтримку 80-ї Львівської десантно-штурмової бригади ВДВ та батальйону «Азов». Детальніше – далі у сюжеті. Народні пісні, козацькі балади та найкращі українські традиції – все заради допомоги війську. 12 колективів зголосились виступити у козацькому селищі, та більшість все-таки воліють співати для бійців у зоні АТО. Чому б не допомогти бійцям АТО? Може б десь на Майдані чи в госпіталях поспівати. В мене така виникла ідея, якби ми поїхали ще десь до тих бійців і там виступили, щоб підняти їм дух. Всі вважають участь у благодійній акції за обов'язок, адже у військових лавах нині і директор Мамаєвої Слободи, і музиканти гурту «Берегиня». Благодійні скриньки встановили заздалегідь. Виручені кошти через волонтерів передадуть на потреби армії. Гроші, які люди заплатять за вхідний квиточок, а це дорослі 50 гривень, дитячі 25, всі ці кошти за сьогоднішній день, що люди прийдуть, вони підуть на потребу 80-ї десантної львівської бригади і Азова. Участь у благодійних акціях пані Ірина бере не вперше. Сьогодні у Мамаєвій Слободі була на хрестинах. Коли дізналась про концерт для допомоги армії, запросила усю родину. Такі акції треба проводити, щоб скоріше закінчилась війна і був мир. З радістю допомогти військовослужбовцям згодився і кобзар Микола. На концерті співатиме козацькі думи про кохання. Впевнений, це актуально у будь-які часи. Про кохання кажуть не актуально, хоча кохання вроді б актуально завжди, але щось таке бойове. Щось козацьке, оптимістичне в плані тому, що все-таки переможемо супостата. Допомогти українській армії мають змогу і ті, кому концерт відвідати не вдалося. На сайті Мамаєвої Слободи розмістили банківські реквізити. Перерахувати кошти можна будь-коли. Інна Гоголь, Зорян Бень, ТВАЙ. А ось привіт з космосу у Нікарагуа. Отримали неподалік від столиці цієї держави у Центральній Америці впав метеорит. Місцеві жителі розповідають, що чули оглушливий звук. Земля якийсь час просто ходила у них під ногами. Втім, метеорит впав у безлюдному місці, отже, ніхто не постраждав. Він залишив вирву шириною у 12 метрів і глибиною в 5. Науковці припускають, що цей метеорит може бути частиною астероїду розміром з будинок, який нещодавно пролетів над територією США. На цьому все. Свіжі новини вже о 13:00. Побачимось.